На проспекті Олександра Поля у Дніпрі під землю провалився автокран. Він приїхав, аби замінити трансформатор. Але пункту призначення так і не дістався. Ліквідувати аварію довелося за допомогою вже іншої спецтехніки. Місцеві розповідають, в сусідній недобудові постійно протікає каналізація. Це, вочевидь, і призвело до просідання ґрунту. Есть у нас недострой вот этот, который заброшенный, полные подвалы воды стоят, нечисто то же самое. И тоже, ну, короче, это постоянная проблема, к которой мы обращаемся к водоканалу. Водоканал говорит, это у нас не на балансе, не имеем права. Але автокран не просто провалився під землю, він ще й порушив систему каналізації дитячої художньої школи. Вона розташована поруч у дворі. Вода зібралася у колодязі. Тепер мешканці переймаються через підтоплення навчального закладу та житлових будинків. Люди не хочуть тут бачити супутників сирості, комах і щурів, та й задихатися від нестерпного смороду теж не збираються. Сейчас, конечно, департамент благоустройства будет заниматься канализацией. Я думаю, что ее починят. Я не говорю, что завтра мы посмотрели, а послезавтра станет лучше. Главное, чтобы завтра мы посмотрели и внесли в это те планы, которые позволят постепенно реализовать все, что мы хотим.